Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні вийшов в ліс на пошуки білих грибів, взяв з собою ось таке невеличке відерко. У мене є з собою ще також кошик, я вже трошки назбирав грибів. І щойно я натрапив на просто величезну поляну з білими грибами. Тільки подивіться спочатку на ці грибні масштаби. Але це гриби. А перед початком перегляду хочу сказати, хто додивиться відео до кінця, в кінці відео я скажу, де саме я збираю ці чудові грибочки. Яка це локація, де я сьогодні знаходжуся. Тож додивіться відео до кінця, не пропустіть можливість дізнатися, де ростуть такі масштабні поляни з грибами. Ось які чудові гриби. Так, далі. Подивіться, шановні. Скільки тут білячків росте. Цікаво зараз буде порахувати, скільки вдасться зібрати з цієї поляни грибів. Мені самому вже дуже цікаво, скільки тут їх проросло. Просто тут все в грибах, все-все. Але ця поляна попалася. Таку поляну я чекав справді більше 100 років. Ще мій прадід не знаходив такої поляни, як я знайшов. Просто гордість для мене знайти було таку поляну з грибами. Ну що ж, буде помаленьку збирати ці чудові грибочки. Опа. Перший є. Подивіться, який перший гарний грибочок. Супер. Я їх буду складати акуратно на одне місце. І потім разом з вами я підрахую, скільки вдасться зібрати цих грибів. Ай, які чудові. З такою плямкою. Загорівший. Супер. Так, йшов собі, навіть не сподівався зустріти таку поляну з грибами. Тут один, там десь два, там п'ять грибів знаходив. І тут на тобі маєш натрапити на таку мегаполяну з грибами. Ох, ти що. Я його аж викину. Так підважував сильно. Подивіться, яка це бомба, не гриб. Розміром з ладоню. Чудово. Черговий грибочок. Цікаво, чи хтось з вас колись в житті знаходив хоч щось подібне. Бодай половину з такої поляни грибної. Так, обов'язково за собою завжди закривайте грибниці. Не давайте їм доступу до сонця, бо будуть вигоряти і пропадати. Так, знатоки такі є, що пишуть, що гриби потрібно зрізати. Не потрібно зрізати. Вже скільки я раз повторював, гриби потрібно тільки викручувати з землі. Ось, добули гриба. Бачите, грибницю я не пошкодив. Я акуратно добув, грибницю прикрив, і вона далі росте. Нічого грибові не зашкодить. Будете зрізати. Ось, допустимо, зріжете ви ось такого гриба. Ось те, що залишається, він буде загнивати, тим самим буде підгнивати сама грибниця. Тож не потрібно мене вчити, що потрібно зрізати. Я знаю краще від вас і вчу вас, як правильно збирати гриби, щоб не пошкодити грибницю. Подивіться, який цей велетень, тверденький, дзвенить аж. Ох, це я розумію, грибочок, супер. А це гриб великий. Скільки вже грибів? Я не знаю, чи я навіть ще половину цієї поляни зібрав вже. О, ще один чудовий грибочок. Продовжуємо збирати, шановні. Ще які красні. Молоденькі такі, бачите, але круглий такий, ніжку таку тверду має взагалі. Можете чути, який звук в нього. Дзвонить, як дзвін. Добре, тут їх можна підважувати, файно. Є можливість. Дивіться, який там гриб. Ох, там що таке попалося? Ох, нічого собі. Тільки подивіться. Яке грибище,
Тут не один, тут бачите, було два гриба, зрослося докупи. Але файно, як я люблю такі грибочки. Ніжку якусь стала могутня нога. Сила. Це я розумію, грибище. Так, чудово. Взагалі, в усіх корчиках, буках, грабчаках, коли не приїду, в любу пору року, чи то кінець весни, чи літо, чи осінь, завжди можна нашукати грибів. Грибниці тут дуже величезні. Вони тягнуться просто кілометрами, десятками, напевно, кілометрів. Можна натрапити щораз на дуже хорошу грибницю. Комарі так інтенсивно кусають. Важко знімати зараз. Опа. Гляньте, ще який. Супер. Оце гриби, гриби. Чудово, ще один грибочок. О, ще який. Супер снаряд такий великий. Добре. Не зупиняємось. Наші є тут грибів досить. Ой, з якою ногою. Яка шапочка завкруглена. Пухкенька така. Так, аккуратно треба прощупати землю ще. Я ніде тут не пропустив нічого. Ой, ще черговий гриб. Але це... І це перша поляна. Зараз буду йти там далі. Продовження цієї поляни. Не знаю, чи це та сама грибниця, чи це вже інша якась грибниця, але тягнеться далі. Там ще також було з десяток грибів. Зараз скоро тут закінчу. Не хочу для вас відзняти, щоб ви також побачили, наскільки тут масштабний пошук грибів. Ось які ще два грибочка. Так, я їх туди відложую. До остальних. І тут, напевно, це вже останній. Цієї поляни. Зараз я його викручу акуратно. Ох, от пішов. Дивіться, якийсь снарядик. Оце я розумію. Гриб білий. Так, акуратно я перевір. О, подивіться, пропустив. Ще який росте красень. Забираємо. До колекції нашої грибної. Хай відправляється. Так. Чи все я забрав? Ніби більше не бачу. Я грибочки більше не росте. Ну що, шановні, ви готові побачити цю масштабну плантацію грибів, яку я щойно зібрав? Подивіться. Одна поляна грибів. Нічого собі. Оце я розумію результат. Як і обіцяв, в кінці відео я скажу вам, де саме я збирав гриби. Ну що ж, друзі, збираю я сьогодні в Карпатах, а саме село Гута. Можете загуглити, знайти на карті село Гута в Карпатах. Це відпочинкова зона, туристична зона. Там дуже великі плантації, точніше не плантація, а грибниці грибів є. Тож кожен з вас, охочий, може приїжджати туди і збирати сміливо гриби. Прийдеться походити трошки по горах, але нічого. Так, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.